Доброго дня. Мене звуть Ткаченко Ірина, я редактор дошкільного відділу видавництва «Ранок». І сьогоднішній спікер повинен бути Вениченко Олександр Васильович, автор того комплексу, про який ми будемо говорити, але з поважних причин він сьогодні не присутній. Я хоч і не схожа на Олександра Васильовича, але буду старатися відповісти на всі ваші питання, тому що я була редактором цього зошита, цього комплексу, про який ми будемо говорити. Ось, ну і буду намагатися якомога повніше розповісти вам про цей навчально-методичний комплекс. Ви всі знаєте, що у базовому компоненті дошкільної освіти є така варіативна складова, як шахи. І на виконання вимог цього компонента ми видали такий навчально-методичний комплекс, як шахова абетка. Цей комплекс складається з робочого зошита для дітей та з методичних рекомендацій, які написані для дорослих. І цей комплекс отримав схвалення від комісії дошкільної педагогіки та психології Науково-методичної ради з питань освіти Міністерства освіти і науки України. Ось ви бачите лист, який підтверджує це схвалення. Нас рецензували експерти, вельмоповажні кандидати педагогічних наук, доценти кафедри дошкільної освіти педагогічного університету Київського університету імені Бориса Грінченка Коваленко, також фахівці з Інституту психології імені Костюка Академії педагогічної академії наук України, також доктор психологічних наук, завідувач лабораторії психології дошкільника Інституту психології імені Костюка Пироженко та методист вищої категорії сектору навчально-методичного з місту дошкільної освіти Державного наукового установи Інститут інноваційних технологій. Смішно, Олена Анатоліївна. Ось ви побачили підтвердження отримання схвал. Проведенням занять з шахів не передбачає спеціальної підготовки вихователя або вчителя, або якщо батьки цим будуть користуватися комплексом, тому що весь матеріал дуже доступно коментується у методичних рекомендаціях. От зараз ми бачимо з вами таку табличку, де проведена паралель між темами занять, які подані у зошиті, та як ця тема розкрита у методичному посібнику. Ось спочатку у зошиті ми пропонуємо роботу з обкладинкою, познайомитись з шаховою дошкою, як вона розташовується, як вона виглядає, що на ній стоять фігури. Все це коментується, описується у методичному посібнику. Надається такий докладний план-конспект. Зараз ми з вами подивимось. Я проілюструю на прикладі такого заняття, як складного взяття пішаком. Ось ви бачите сторіночку із зошита взяття пішаком. І ось ми подивимось зараз сторіночку у методичних рекомендаціях. Це заняття номер 17. І ось такий на цілий йде опис цього заняття. Тут і теоретична частина описується, і практична частина, і надається
знадаються висновки для заключної частини. Ось те ж саме ми бачимо для заняття перетворення пішака. Дуже непроста тема і потребує серйозного опрацювання. Ось ми бачимо, що, як це виглядає на сторіночках у зошиті, де буде працювати дитина. І ось прочитає все це перед заняттям дорослий і зможе відповісти на запитання, якщо виникнуть. Але я б хотіла докладніше зупинитися на структурі зошиту, з яким працюють діти. Ну, зрозуміло, що це індивідуальний зошит, він є на, у кожної дитини, і вона виконує у цьому зошиті завдання. На кожне заняття пропонується, на кожне заняття є одна сторіночка. Кожна сторінка висвітлює одну тему, яку ми опрацьовуємо за одне заняття. Ось. Шоста сторіночка – розташування фігур на шахівниці на початку гри. Бачите, це вже шосте заняття, а ми тільки вивчаємо розташування фігур. Тобто ми йдемо дуже повільно, але все серйозно опрацьовуємо. Спочатку дитині пропонується роздивитися картинку, малюночок, або слухати якийсь віршик, будуть ще, я наведу приклад, роздивитися малюнки, от як ходить фігура. І також фігура зображується у вигляді казкового персонажа. Для кожної фігури, при знайомстві кожної фігури є, надаються авторські віршики. Це інший соавтор цього зошита, Алина Миколаївна Дерипаска, це її авторські віршики. Ось це теоретична частина. Дитина роздивляється, а потім вже вона може зробити якийсь висновок. Спочатку вона розглядає малюнки, слухає віршик або відгадує загадку, а потім робить висновок. Розкажи, як ходить і б'є коров, наприклад, або як ходить і б'є конь. А вже потім переходимо після теоретичної, після знайомства з фігурою, переходимо до практичного заняття. Тут вже це друга частина сторіночки. Познач шлях королів до полів з нитками. Намагайся обирати найкоротший шлях. І ми вже виконуємо якесь завдання графічно, щось малюємо, обираємо правильну чи неправильну відповідь, позначаємо і закріплюємо тим самим той матеріал, з яким ми ознайомилися в першій частині заняття. А ще у цьому підвальчику тут знизу самі рекомендації або підказки, або якісь відповіді, які можуть виникнути запитання, які для дорослих. На що треба звернути увагу? На що треба закцентувати? От, наприклад, про пояснення для заняття про короля. Поясніть дитині, що король ходить у будь-який бік, і по горизонталях, і по вертикалях, і по діагоналях, і лише на одне поле. Запропонуйте дитині вивчити віршик, щоб запам'ятати, як ходить король. Ну, по такій структурі, таким чином побудовані всі заняття у цьому зошиті. Але ще, а це ще приклади, от знайомство з фігурою кінь. Треба тут обирати правильні варіанти ходу коня.
Так, ну це приклади ілюстрації того, що я вам розповіла. Ось треба вибрати, поставити більше знаки більше або менше, або дорівнює, порахувати силу фігур, наприклад. Але ще ми пропонуємо після опрацювання певної кількості занять, пропонуємо дітям виконати, ну, на кшталт тестів, щось таке, якісь завдання на перевірку своїх знань. Ось треба роздивитися всі шахові фігурки, які випали дошки, і знайти, намалювати ту, яка відсутня. Проаналізувати, ми ознайомилися з усіма шаховими фігурами. Ось наскільки ми це добре запам'ятали, опанували. Ось такі завдання на перевірку досягнень своїх. Цей зошит, цей комплекс, розрахований для дітей старшого дошкільного віку, але можна і використовувати ці посібники також і для занять з дітьми молодшого шкільного віку. Це їм буде також і цікаво. Ось і доступно, тому що навіть складні моменти тут дуже добре проілюстровані, описані, як будуть розуміли, як і для дорослих у методичці, так і для дітей на сторінках зошита. Наприкінці, після опанування опрацювання всіх занять, на дитину чекає таке свідоцтво шахіста-початківця. Це дійсно є таке звання. Олександр Васильович казав, що цей рівень, ці базові знання, які ми дали дітям, вони відповідають цьому рівню шахіста-початківця. Ну, ми намагалися зробити його таким, з одного боку, справжнім, але так як у нас були казкові фігури, такі ігрові моменти через весь зошит проходили, то печатка в нас стає шахового королівства. Ну, якщо буде бажання, можна замінити печатку і поставити печатку з того навчального закладу, де проходять ці заняття. А якщо ці заняття проходили вдома, то дитина теж може отримати це свідоцтво, і воно буде справжньою початком, майже справжньою початком шахового королівства. Ну, повертаючись ще раз до принципів, за яким побудовані цей комплекс, цей зошит, це правило головне поспішати не поспішаючи. Тобто довести всі навички до повного автоматизму, щоб не викликало ніяких сумнівів щодо там, як ходить якась фігура, щоб всі елементи були відпрацьовані до повного розуміння. І тільки після цього можна вже рухатися далі і переходити до більш складних завдань. Ну, хочеться більш детально зупинитися на матеріалі, який поданий у методичці. Вона має 64 сторіночки, дуже заповнена текстом, тут дуже-дуже багато інформації. І окрім календарного планування, подаються
І окрім орієнтовних конспектів занять, які ми вам проілюстрували, декілька прикладів, подається багато додаткового матеріалу, наприклад, всілякі там загадки, головоломки, сценарії свят, які можна проводити з дітьми, додаткові матеріали у вигляді казок, легенд, конкурсів. Дуже серйозна така робота була проведена. Це досвід більше ніж 20-річної роботи Олександра Васильовича як керівника і гуртків і при школах, і садках, і центрах дитячої творчості. І ця методичка, вона буде безцінною вам у роботі, і вона дуже, дуже серйозно пропрацьована. Ну, і наприкінці хочеться процитувати великого шахіста Тиграна Вартановича Петросяна, що шахи – це за формою гра, за змістом мистецтво, а за складністю опанування гри – це наука. І займатися з дітьми шахами – це не складно, це дуже цікаво і дуже корисно. Їм стане в нагоді ці навички в подальшому житті. Ну, буду рада відповісти на ваші питання, якщо такі будуть. Чи можна буде скачати надані матеріали? Можна, так? Ну, так. Саму презентацію можна буде скачати, а зошити, методичку, це ви зможете купити. Дуже цікава інформація, матеріал робочого зошиту цікавий, яскравий та доступний для розуміння дітей. Ми старалися, дякуємо. Дуже змістовний зошит, матеріал доступний для розуміння. Зручно побудовані етапи, знайомлені дітей із шахами. Дякуємо. Я вам зачитувала прізвища наших експертів. Ну, окрім того, що у нас дуже досвідчені автори, у нас ще й дуже серйозні були експерти. І перш ніж ми отримали гриф схвалено, і перш ніж ми надрукували цей зошит, ми пройшли дуже серйозну роботу по підготовці рукописа до друку. І ми все, що могли вдосконалити, ми вдосконалили. Дякуємо. Цікавий матеріал, корисний для практичної роботи. Він і цікавий, і корисний, і ще й не складний. Ми старалися зробити матеріал настільки простим і доступним, щоб будь-який вихователь, який навіть не знає, сам не знає, як грати в цю гру, прочитавши наші методичні рекомендації, він зміг провести на ура будь-яке заняття з цього зошиту. І ніхто навіть не здогадається, в шахи ще місяць тому нічого й не знав. Тому це дуже така робота з одного боку легка для вас, а ми працювали все, постаралися зробити так, щоб для вас це було легко. Так, дякуємо. Дуже приємно читати відгуки. Так. Ну, мабуть, вже немає питань, я так розумію. У вас є ще декілька моментів. Ну, якщо так, то сподіваємося, що ви і надалі будете так позитивно відгукуватися про цей наш комплект. І якщо у вас будуть якісь бажання, зауваження, можливо, надсилайте на електронну адресу, там є у
серед інших телефонів є наші координати, і будемо дуже вам вдячні за рекомендації, побажання щодо удосконалення нашої роботи. Все добре.